Христу. Дорогі браті і сестри, це дійсно для мене радість, що я знову після перерви зможу проповідувати Слово Боже до вас, в вашій святині. І сьогодні ми розпочинаємо реколекційну науку, реколекції важливий час в житті християн, час відновлення, час направи, час поправи життя. Тому дуже важливо, що ви знаходили час для тишини, тому що в тишині говорить Святий Дух до людини. Сучасна людина вона не знає, майже, що таке тишина, тільки вона залишається наодинці з самим собою, в неї зразу наушник, телевізор включений, і вона тільки слухає те, що світ говорить, але те, що Бог має сказати, вона глушить його. Тому прошу вас, десь маєте вільну хвильку, час покою, час тишини, хай Дух Святий, хай Бог вам скаже, як вам треба жити і що треба поправити. Це важливий час життя революції. Сьогоднішня наша тема, про яку ми з вами будемо говорити, називається «Християнська досконалість або святість». Християнська досконалість або святість. Чи можливо стати людиною святим тут на землі? Ви ж скажете, та святих на землі нема, вони всі в небі, це очевидно. Але якийсь рівень досконалості кожен з нас може досягнути тут на землі. Точно, можна. Всі можуть. Можуть всі. Ми будемо про це говорити, як його досягнути. Що треба для того робити? Найперше, з чого треба починати, це є стан ласки. Людина повинна не бути в тяжкому грісі. Коли я є в тяжкому грісі, я є ворогом Божим, я стою в опозиції до Бога, і я воюю проти Бога. Тому з чого треба починати? Це треба очистити свою душу в даній сповіді, помиритися з Господом Богом, вернути собі синівство Боже. Ось це є основа. Якщо ми хочемо говорити про якусь досконалість, треба почати з того. Викине гріх з свого життя. Чому ми повинні стриміти до досконалості? Навіщо нам це? Що воно нам дає? Це випливає з заповіді Божої. Є заповіді любові до Бога. Люби Бога Твого всім серцем Твоїм, всією душею, всіми помислами, своєю силою своєю, всією думкою своєю. Так? Заповідь любові до Бога. І ось ця любов до Бога, вона вимагає від нас постійного руху до Нього, наближення до Нього, послуг до Нього. З іншої сторони, Господь сам нам наказує, не то, що просить чи радить, а в Євангелії він нам ясно говорить, будьте досконалі, як Отець ваш, на небі досконалий. Це якби наказ Божий для нас поступати в дорозі до досконалості. Також це дуже важливо з нашої сторони, оцей рух вперед. Нам постійно треба йти вперед. Якщо ти не йдеш вперед, значить йдеш назад. Якщо ти не піднімаєшся, значить ти опускаєшся. І ось це дуже важливий момент. Багато хто людей каже, я дуже помало рухаюся. Хай буде. Ти будеш. Але рухайся. Але старайся. Хоч крок. Хоч крок в рік. Ось під час посту. Хоч крок зробити до Бога. Вже не зовсім немало. Тому потрібен цей рух. Якщо нема руху вперед, тоді все йде назад. Або Святий Августин каже, з хвилиною, коли ти собі скажеш, що вже вистачить досить, ти тоді пропав. Від того часу ти пропав. Подивіться, візьміть природу. Поки все рухається, розвивається, приносить плоди, все живе. Тільки починається застій, нема руху, все гине. Ось так само і ми в духовному плані. Поки ти стараєшся, поки ти убираєшся гріху, поки ти молишся, поки ти робиш щось позитивне, забуваєш якісь чесноти, ти живеш, Бог з тобою. Тільки зупинишся. Я розумію.
хто може бути для нас взором в тому всьому. Дивіться, світ, якому ми живемо, де не тільки ми завжди людина шукає собі ідеалу, ми хочемо на когось рівнятися, хочемо дивитися, як живуть інші люди, і бачити їхні успіхи, і старатися в своєму житті також наслідувати тих людей, старатися жити так, як вони живуть. Тобто людина шукає за ідеалом, за взором. І це нормально. І це потрібно нам, тому що ми можемо своїми силами також бачити приклад інших людей і через цей приклад також самодосконалюватися. І найвищим ідеалом в нашому житті це є, звичайно, наш Спаситель Ісус Христос, який ясно сказав: «Я дорога, правда і життя. Хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а буде мати світло життя». Це є найвищий взір, це є людина найдосконаліших чеснот, це є людина найбільшого такту відношення між людьми, це є людина найкращої поведінки. Звичайно, ми скажемо, ну де нам до такого взору, простим людям, ураженим гріхами, гріхом первородним, куди нам до такого високого взору? Добре, давайте візьмемо менший калібр життя святих. Особливо те життя тих святих, які були в такому стані, як ми є. Мама, тато, чоловік, для нас це священники, святий Йосафат, якого 400 років ходимо. Давайте візьмемо тих людей, які жили так само, як і ми. Чому ні? Візьмемо їхній приклад. Приклад святих нашого стану. Почнемо з цього, з меншого. Це також важливо дивитися на їхнє життя. Святий Августин тут ясно каже: «Августини, і ті могли, чому ж ти не можеш? Чому?» Тому святі є для нас взором, прикладом досконалості, яких слід нам наслідувати в нашому житті. В чому полягає християнська досконалість? І тут є дуже багато помилок. Вони думають, що християнська досконалість полягає в різних побожних практиках. Часто відвідування церкви, часто сповідь, святе причастя, богобоготне життя. Це все дуже сильні речі. Вони всі дуже потрібні, але це не є суть святості. Тому що це тільки середник до святості, то, що веде нас до цього. Середник. Інші думають, що християнська досконалість, вона лежить в абсолютній безгрішності, тобто не грішити. Це також не то, тому що безгрішність – це якби наслідок цього досконалості. Коли людина вже осягнула якусь рівень досконалості, вона тоді відкидає гріх з свого життя. Інші думають, що християнська досконалість – це робити якісь діла, помолитися над кимось, і хтось оздоровився з хвороби. Це також не то. Святий Тома Аквінський ясно каже, що досконалість полягає, або святість людини полягає в якнайтіснішому злуці з Богом. Якнайтіснішому злуці з Богом. І в якому би стані ти не був. Це не є привілей стану. А? Це не є, що ось хочеш стати святий, піде в монастир, стань монахом і станеш святим. Це ні. Серед монастирів буває багато святих людей і багато зовсім не святих. Це не є привілей стану, це є конкретно моє розположення, моя воля як найтіснішій злуці з Господом Богом, моя власна воля. Тому дивіться, ці всі практики, які я перечислив, це важливий момент, але це треба дуже пристосовувати до життя нашого людей. Хтось може сказати: я не можу постити, я не можу молитися, я не можу часто ходити на службу Божу, я не можу читати духовну літературу. Можемо так сказати, і це правда є, бо є такі обов'язки, які нам цього не дозволяють. Але ніхто не може сказати: я не можу не любити Бога, де би я не був. Ніхто не може цього сказати. І тому побожність – це є такий плин, це є плин, і яку ти його форму не налив, він цю всю форму заповнить. Ось ця форма – це і наші обов'язки, обставини нашого життя. Її треба пристосувати до нашого життя і вибрати такі практики, але щоб навіть, де би я не був, ніхто не помішає кликнути: «Боже,
благослови мене, чи Боже, дякую тобі за прожитий день, де б я не був. Де б я не був? Це то. Тому в кожному стані можемо знайти святість, можемо знайти досконалість. Але від нашої сторони треба не тільки досконале з'єднання з Господом Богом, це бажання поєднатися з Богом, але також і відречення від світа. Звичайно, що нам, людям, які живемо у світі, це не так просто відректися від того всього, що в цьому світі, тому що ми ж не перенасичені тим всім. Але мати оцей відірваний дух, єднатися з Господом Богом. Можна порівняти це так, наприклад, що любов Бога і любов світа – це є терези, які стоять завжди рівно. Але коли ти, наприклад, на якусь одну сторону положиш більше, інші стане менше. Це то, коли ми даємо світові більше уваги, любов Бога зменшується в нас. Коли ми даємо Богу більше уваги, любов світа зменшується в нас. І це не так працює. І тому залежить від того, які кроки я роблю, як я роблю, який напрямок своїх думок, своїх бажань, своїх стимулів. Як я можу осягнути святість? Як я можу стати святим і досконалим в цьому житті? Куди би ти не стремився, почни з цього місця, де ти зараз є. Де би ти не йшов? Почни саме з того місця, де ти зараз стоїш. Тому перший крок, як кажуть святі отці, це бажання. Я повинен хотіти цього. Бажання, воно осолоджує гіркоту перепону. Бажання дає силу зносити труднощі, які пов'язані з майбутнім. Потрібно цього хотіти. І тому треба кожен день себе налаштовувати. Я маю стати святим. Повинен бути оцей мотив. Кожного ранку я стою, Боже, дякую тобі, я повинен нині щось робити, щоб піти вперед. Дивіться, от коли візьміть футболістів, тренер, який ви починає тренувати команду, він тільки приходить в команду будь-якого рівня, він говорить, ви повинні боротися за фінал Ліги Чемпіонів. Все, нічого не можу чути. Тільки так, найвища планка. І ось християни повинні ставити цю найвищу планку. Ти повинен стати в своєму житті святим, однозначно. І кожного дня ти повинен це бажання відновлювати, його накачувати. Боже, я сьогодні маю стати святим. Дай мені розсудок, дай мені силу, дай мені відвагу, щоб дійсно я ставав чимраз подібний до тебе. Мотив, бажання, повинен щодня його накачувати в себе. І сьогодні я би вам хотів подати ці середники, які ведуть нас до святості. Зауважте, ці середники, які я зараз буду говорити, це не є якісь надзвичайні середники, але це є середники загальні, тобто для всіх людей. Кожна людина ці середники може в своєму житті використати, примінити і після них жити. Ці середники, вони надзвичайно прості, але вони в простоті і є багатство людини, в простоті і людина стає сильнішою. Так? Тому прошу вас уважно, прийміть ці середники, щоб дійсно ви могли, ми їх всі знаєте однозначно, але хотів вам ще раз їх точно нагадати, щоб вони могли відновитися в нас. Так, почнемо. Перший середник до святості, до досконалості – це треба бути совісним у всьому, особливо в малих речах. Хто старше покоління пам'ятає, як нас в школі коли вчили, що все починається з малого, з зерненьких хліб, з промінчика, з зря, а ті всі вірші, які ми добре знаємо. Так? Але це дійсно таке, що все в житті воно складається з малих речей. І дрібниці, вони грають велику роль в нашому житті. Часто ми люди любимо ігнорувати, але це неважливо, це не потрібно в житті. Ні. Тому що дрібниці, людина коли стає дорослою? Не тоді, коли ми бачимо великі речі, а тоді, коли ми зауважуємо деталі. Зауважте, наприклад, скільки торговців вони стали багатими тільки через те, що вони знали деталі, тонкощі своєї роботи, як правильно побудувати цю роботу і вийти на цей рівень. Так само тут деталі грають в нашому житті велику роль. Не можна сказати, що є щось неважливе. Це обмане. Нема таких речей. Бути совісним в малому.
це перший крок до досконалості. Вона їм надзвичайно потрібна. Пам'ятаєте слова Спасителя в притчі про таланти? Якому слузі дав 5, він орудував ними і придбав 5. І Бог хвалить його, каже: «Добрий слуго, ти був вірний малому, тепер я поставлю тебе над великими». Ось, Бог хоче, щоб ми були совісні в малих речах. Це і така наша людська натура, часто поверхова, десь там не чув, не бачив, не хочу бачити, зігнорив, допустив. І так виробляється така поверховість людини. Тепер зауважте нашу молитву. Хіба вона ж не має формат такої поверховості? Часу так перебіг, що може було розвивати. А де глибина? Совісність малому. Святий Августин каже, хоче стати великим, хоч не змогу. Не більше, не менше. Другий крок до досконалості, або другий середник, який нам допомагає в цьому, що треба тренуватися в пануванні над собою. Це є дуже страшна боротьба, яку людина веде. Боротьба з самим собою. Іншим людям дуже легко готові рекомендувати, підказувати, наказувати, не курай, не матюкайся, не роби того, не буди. А собі накажеш, собі зможеш сказати, не буду цього робити. Ось де саме страшне і саме тяжче завдання для людини – вести боротьбу з самим собою. Тому що ми є по своїй натурі дуже себе любимо. Звичайно, ми самі себе любимо найбільше в світі. І готові собі робити багато-багато поблаги в житті, тільки щоб задовільнити цього звіра, який сидить в нас. І це панування над собою, це є рід мучеництва. Це можна назвати, хто та людина, яка дійсно хоче панувати над собою, це є мученик. А як треба панувати? Чому? Найперше, це і те, що живе всередині нас, це є цікавість. А? Все бачити, все знати, все чути, а що той сказав, які новини, а як там ситуація в політиці, і пішло-поїхало. Це людська цікавість. Яка людська цікавість? Це перша дорога до пекла. Найкоротша. А? Єва. Згадайте Єву. Змій каже їй, з'їж і будеш як Бог. І зразу неї цікавість, як то є Бог. І в неї вже в голові купа ідей. І так далі. Цікавість. Мертва не цікавість. Їсти частіше, ніж в незначений час. Не спати довго, уявіть собі, людина стала 9-та година, це день пропав. Ну, треба називати речі, як вони є, це день пропав. Тому що вже молитвою, звичайно, ми ж зразу не кидаємо, це ж лишні, бо ми спішимо на роботу, ми маємо там купу завдань, ми можемо зробити, помитися, побритися і все інше. Ось, коли людина довго спить, це також є у нас проблем, тому що ми зразу духовні практики зразу вилетіли з нашого життя, коли я пізно став. Церква завжди заохочувала, що коли найкраща людина є молитва, коли найкраща молитва, коли моя голова свіжа, коли я не маю купа проблем, які нависли на цілий день. Бо люди часто, я думаю, ну добре, рано спішу, не маю часу, ввечері прийду помолюся. А ввечері родинні проблеми, робочі проблеми, там треба то організувати, треба на армію допомогти. І моя молитва заплутана зі всіма тими всіма справами. То вже не та молитва. Рано. Тільки рано. І вже станеш 10 хвилин швидше, 15 хвилин, коли ти ще повністю свідомий, свіжий, сплануй собі день, зроби собі тактику на день, боротьби проти диявола, проти своїх пристрастей, так далі, так далі. Так. Тому друге – це є панування над собою. Це є дуже тяжка боротьба, непроста боротьба, але її потрібно вести. Якщо я цієї боротьби не веду, то я вже пропав. Але це дуже небезпечно. Третє. Треба вистерігатися всього, що є надмір. Надмір людині завжди шкодить. Особливо в їжі, в розмові і так далі. Чому це шкідливо? Дивіться, уявіть собі корабель, який пливе по річці. Його вантажопідйомність 5 тонн, на нього наклали 10 тонн. Попливе такий корабель? Ніколи. Він втоне. Так само тут, коли мій живіт перенасичений надміром,
днем відпочинку і так далі. Це то, воно тоді не працює. Все, що надмір монобільшості, є шкідливе і так далі. Наприклад, так само надмір в розмові. Це дуже гарне як порівняння. Уявіть кімнату, в якій постійно хтось виходить-заходить. І там в цій кімнаті постійно є говорить шум, гам. В тій кімнаті постійно виходить тепло. Ось так само ось ці двері, про які я говорив, що через них хтось відходить, заходить, це і наші уста, які постійно ля-ля-ля, тра-ля-ля, і з тої кімнати, і з нашої душі постійно виходить тепло. І тут ніколи нема того внутрішнього багатства. А? Нема ніколи того внутрішнього багатства. І тому людина, яка би мала збагатитися Божою присутністю, молитвою, то через свої уста, через двері своєї душі, ми викидаємо це внутрішнє багатство, внутрішнє тепло з нашої середини. Каже, сказано в книзі Сираха, Святого Письма, що балакливість – це ознака гордості, дурноти і веде до багатьох гріхів. Це то. Або побожні люди, святі люди, вони завжди будуть мовчазливі. Четвертий крок до досконалості – це є треба тримати порядок життя. Порядок, як каже святий Августин, це є провідник до Бога. Все, що від Бога, все впорядковане. Подивіться на природу, зміни пір року. Кожного дня сонце 3 квітня стає в такій годині, сідає в такій годині. Тисячі років. Скільки років Бог встановив цей порядок? І мудрість людини в тому, що вона вміє впорядковувати. Дивіться, тільки Бог сотворив людину і зразу дав їй завдання. Протипрідні, множтеся, впорядковуйте землю. Бог це нам сказав. Робіть порядок всюди. І тому послужи порядку, і порядок колись послужить тобі. Коли тобі буде тяжкі хвилини життя, цей порядок, який ти собі поставиш в своєму житті, свій розпорядок дня, це буде тобі допомагати. Тому ми священники і всі чотири духовного життя, вони постійно говорять, що дуже важливо, щоб християни жили за якимсь визначеним порядком, що вони мали час на молитву, час на відпочинок, час на працю, час на читання духовних книжок. Бо всюди, де є хаос, там користає диявол. Це як рибак, який пішов вилавити рибу, йому треба закаламутити, бо в чистій воді риба не плюне. Так само диявол, він каламутить душу. Від цієї всякий хаос, щоб там швидше можна було душу злапати на чому, порядок. Тому я вас дуже прошу, мусите до тих речей серйозно відноситися. То, що я говорю, це не є щось надзвичайне, це є всі загальновідомі речі, але церква їх постійно проточить, що мусить бути порядок життя. І коли є порядок, тоді людина має шанс рости. Шанс рости. П'ятий середник до досконалості. Треба молитися безперервно. Молитва – це надзвичайно велика сила в нашому житті християнському. Надзвичайно нам потрібна. Не думаю, що ці під час реколекції ще багато будуть вам казати про молитву. Скажу тільки кілька слів. Молитва – це бронежилет. Вийшов солдат на поле бою без бронежилета. Що буде? Він відкрита мішень, вбити його дуже просто. А коли має бронежилет? Тоді по ньому б'ють, але його не вбивають, тому що він захищений. Ось це то. Кожен наш день це є боротьба між Богом і дияволом. Місце цієї боротьби – це наша душа. І якщо ти зранку встаєш і надягаєш на себе цей бронежилет, ти є захищений. Диявол тебе не так легко знищить. Не так легко. Тому це дуже важливий момент. Тому що молитва єднає нас з Богом, це є спілкування наше з Богом. Через це Дух Святий заходить в нашу душу. Помешкання Боже будується в нашій душі. Уявіть собі, наприклад, коли, наприклад, я працюю в міській раді, і я часто бачу голову міської ради. І коли я до нього, коли я там часто з ним співпрацюю, приходжу, що там він мені дає накази, я їх виконую, я їх слухаю, я йому вже допомагаю. І коли я в один момент приходжу і прошу вас, і прошу того пане голову, мені треба допомогти в такій-то справі. Він вже мене знає, я вже знайомий з ним, я вже для нього не є чужинець. Він каже, добре, йди там,
начальником через молитву я єднаюся з ним. Я стою близьким до нього і я стаю йому рідним, не чужим. Шостий крок до досконалості – це є часта сповідь і часте святе причастя. Людська природа грішна. Треба називати речі, як вони є. Всі ми, люди грішні, маємо більші чи менші гріхи. Нема такої людини, яка би жила і не згрішила. Це так. І навіть на праведників час від часу Бог посилає їм гріхи, упадки, щоб вони не думали, що буде шостко в житті, щоб вони так визнали, що без помочі ласки Божої ми не можемо далеко поступати. І тому це і то. І тому для нас всіх потрібна свята тайна сповіді, тайна, де очищуються наші душі, і ми можемо знову вернути собі ласку Божу. Так само і святе причастя. Уявіть собі дерево, яке росте біля нього є капельні були, де постійно капає величка, де його коріння постійно можуть цього добрати. Наскільки його плоди будуть набагато більші, солодші і так далі. Так само тут ось святе причастя, це є ця пожива, ця підливка, яка живить на нашу душу, і вона видає набагато кращі плоди в нашому житті. Сьомий крок до досконалості, до святості – це є читання життя Ісуса Христа, святих, і роздумування над релігійними правдами. Святий апостол Павло в посланні до євреїв, він каже такі слова: «Чому так мало людей, які живуть правильно, які живуть добре? Тому що ніхто не думає над тим, що Бог об'явив, ніхто не думає над правдами віри, ніхто не вникає в правди релігії, і ніхто не приміняє їх до свого життя». Дивіться, я вже вам казав на початку, що приклад життя Ісуса Христа – це взірець. Взірець, як треба поводитися з Богом, як треба поводитися з рідними собі, як треба поводитися з самим собою. Він показав нам, як треба жити. І коли я читаю про його життя, а коли особливо читаю про життя святих свого стану, я тоді бачу, як вони долали ті самі труднощі, які я в своєму житті. Наприклад, мама, як справлялася з вихованням поганих дітей, або як справлялася з невірним чоловіком, чи навпаки, і так далі. Ці святі люди є дуже сильним прикладом для нас. Вони живуть в тому самому стані, якому ми живемо. Чи для нас священники, це є життя святих священників, єпископів Святого Єсуфа, як я казав, як вони провадили своє духовне життя. Це той взірець, дійсно, до якого варто тягнутися. Але це треба час, це треба читати, це треба думати, це треба приміняти до себе. Неможливо гнати чоловіка до дітей, а до себе. Восьмий середник для досконалості – треба любити самоту. Чому так? Тому що на самоті людина отримує багато ласк, які нас укріплюють. Самі важливі слова ми проговорюємо в нашому житті мовчки. Самі важливі. Самота. Це також потрібно. Тільки тут не повинно бути, тут повинна бути золота середина. Тому що ми є люди соціальні, живемо в спільнотах, нема такої людини, яка би жила повністю сама. Ми живемо або в родинах, або в монастирях, або в якихось навіть в спільноті міста. Все одно людина живе постійно в спільноті, вона не може бути повноцінно сама. І наш Господь Ісус Христос, Він також жив спочатку в родині Йосипа і Марії, а потім вже в спільноті своїх учнів, в містах, в яких Він жив. Але що Він робить? Уявіть собі, Він цілий день з людьми. Праця з людьми, хто має з людьми зв'язок, Він знає, що це таке, скільки це забирає духовної енергії. Так? Він цілий день з людьми їх навчає, оздоровляє, Євангеліє проповідує. А ввечері ми читаємо, пішов на місце самітнє і там цілу ніч молився. Він розумів, що йому треба на самоті зачерпнути цієї духовної сили. Йому треба набрати цього багатства, спілкування своїм Небесним Отцем. Його душа повинна збагатитися самотою. Ось тому, коли ти є на фронті, тобі час від часу треба відійти в тил, щоб відпочити, щоб набратися сил і з новими силами далі йти до бою. Так само тут. Для нас, людей, дуже важлива
Да, вона дає нам дуже багато ласк, які потрібні в нашому духовному житті. Але, як я казав, що вона не може бути тільки, що це не може бути забагато. Тому що на самоті промовляє до нас Дух Святий. Але так як ми люди живемо в спільнотах, тому треба і мати цьому міру. І тому великий німецький поет Гьоте каже, що талант розвивається на самоті, але характер людини формується між людьми. Уявіть собі, якби, і це дійсно так є, коли ми йдемо між людьми, у нас виробляється характер, ну? У нас виробляється стержень життя, у нас виробляється, що ми не можемо піддаватися під чиїсь намовки, що ми маємо якусь свою позицію, що ми нагнемося туди, куди хилить вітер, це то. Тому тут самота потрібна, тому що на самоті багато ласки людина отримає, але вона повинна бути завжди балансована посередині. Але щастя – це такий овоч, який росте на самоті. Це мусите пам'ятати. Тому час від часу треба втікати від гамору цього світу. Подивіться, я вже вам казав на початку рефлексії. Все наше життя – це гамір. Гамір. Нас постійно в вухах музика, нас постійно в новини, інформація. Потік інформації, це йде перевантаження інформацією, і людина вже не відрізняє добру інформацію від поганої. І вона вже багато поганої сприймає як належно і пожирає це все. Пожирає цю інформацію. Стоп, хіба не час? Просто цей час, коли треба знайти самоту. Хіба це не той час? Той. І тому, як я, наприклад, ввечері прийду додому і 15 хвилин зроблю в тій тишині я скажу: Боже, дякую тобі за прожитий день, дякую тобі за ту силу, яку ти мені дав, дякую тобі за те, що ти мене зберіг від таких тонких гріхів, прости мені, я там не посорився з своїми колегами на роботі, я їм там погані слова сказав, я не хотів того, вибач мені, дай мені силу завтра бути розсудливішим до них. І так далі, ось, але це не треба словами говорити, це тільки тут. Це тільки в моїй голові. І я тоді набираю духовної сили, потрібної мені. І дев'ятий, останній середник, який веде людину до досконалості, до святості, це є дотримування правил етикету, культури і виховання. Хтось скаже, що на каналу тут не повинно було би бути. Але це ні, це то, тому що воно заставляє мене шліфувати себе, воно заставляє мене, це можна порівняти як ремінь на моєму поясі, який стягує, який не дає мені розповзатися, коли я можу через інших переступати, нехтувати інших, навпаки, ці правила ввічливості, правила пристойності, вони мене заставляють привітатися до людей, вони мене заставляють дати місце старшим, допомогти слабшим, пропустити перед дітей, жінку, жінок і так далі. Це важливий момент. Воно тоді починає людську душу, того буйного орла, який сидить в нас, він починає тоді його тримати в якихось рамках. Я не можу тоді переступати через всякі правила пристойності. Тому, дорогі браті і сестри, це важливий момент. Воно також виробляє мені покору. Покору, як то так, я такий мудрий, а тут я мушу комусь слухати мій такий мудрий, а тут мушу прислухатися до того, що там хтось другий говорить, і так далі. Тут я не можу когось перебивати, я не можу комусь нав'язувати своєї думки і так далі. Тому це є важливі моменти в нашому житті дотримуватися правил пристойності, ввічливості. Вони дають нам також такий, вони хоронять нас від всяких моральних блудів, від всяких моральних проступків. Також вони, що робить ввічливість в нас, вона будить в нас увагу до старості і до начальства. Це також важливо, тому що коли людина старається жити пристойно, вона ніколи не може образити старість, ніколи не може образити людей, які вище стоячі, або які мають якийсь статус в житті, навіть якщо вони є молодші від мене, все одно дає цей такт людини.
Також воно помножує мені любов до ближнього і добру волю, коли я знаю, що треба допомогти людині, яка потребує, що я маю стати місцем в автобусі, що я маю попустити перед жінкою дітей, воно показує мені, воно дає мені більшу любов до Бога, до ближнього, і воно дає мені добру волю до цих людей. Воно відкриває перед ними моє серце. Так. Тому, дорогі браті і сестри, дев'ятий крок, який веде до досконалості, це є дотримування правил культури, етикету і вічності. Їх є небагато. Це є загальні правила, вони всім вам відомі. Я тільки ще раз хотів, щоб ви їх собі відновили, щоб ви їх ще раз собі себе заохотили їх до їх виконання. Дивіться, досконалість можливо всім. В кожному стані можливо стати досконалим. Або принаймні досягнути хоч якийсь ступінь досконалості чи святості. Це можливо як і вам, так і мені. Тому я вас заохочую, давайте почнемо. Давайте разом, собі кожного дня ми будемо ставати і сказати, Боже, допоможи мені в цьому дні стати кращим. Допоможи мені в цьому дні стати досконалим. Допоможи мені в цьому дні хоч чуть-чуть, але стати ближче до тебе. Це дуже важливо. Тому нагадую вам, цей 9 середників, які ведуть нас, це і загальні середники, які ведуть нас до досконалості і святості. Перше, це треба бути совісним в всьому, особливо в малих речах. Друге, треба тренуватися в плануванні над собою. Третє, це є вистерігатися всього, що є надвір, особливо в їжі і в бесіді. Четверте, тримати порядок. П'яте, молитва. Шосте, час та сповідь святе причастя. Сьоме, читання життя Ісуса Христа святих, роздумування над ними. Восьме, самота. І дев'яте, порядок і культура. І сьогодні, звичайно, ми не можемо не звернути наші очі на Пречисту Діву Марію, яка в своєму житті досягнула найвищий. Вона також була людиною, і вона була повна ласки. Це означає найвищий ступінь святості вона досягнула. І ми кажемо, що вона є наша мати. Тому сьогодні ми будемо просити неї, щоб за її посередництвом ми також вийшли хоч на якийсь рівень, наскільки це дозволяють наші духовні сили, що вона допомогла нам в нашій духовній боротьбі також поступити до святості і до досконалості. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Згадай, Сина Господня, Діву Марію, що від віків не щодо.